Польське телебачення представляє. Фільм за страшною назвою. Частка 10. Сценарист Єжий Немчук. Композитори Матеуш Поспішальський, Ян Поспішальський. Режисер Лешин Калыш. У фільмі виступають Дядок Лісовік, Сонік, Троє Пленков, Тока, Пінек і Хоболт, Мамуна, Татун, Малий Великан Гік, Гаваркая Кура і інші птушки. О, ну да. Ніводного ворога. Можемо стріляти у гусениць. Гэта не ворог. Прыдаўся б марбатаў шпіён. Выглядае як вавёрка. Гэта шпіён. Падглядвае за намі. Шпіёніць. Шефе, мы зловили шпиона. Выпустите ее. Она моя знакомая. Мы идем по грибы. Вавёрка покажет, где растут боровики. Я зачиню дверь, как вы ничего не утворили. Папа. Ты откусил себе палец? Мои руки растворились в супе. Это Зникалин. Як дядок побачит, что мы его ели, не дать нам обеду. Коли зима больше ничего не побачить. Тока, Пінек, где вы? Что робить? Нас нема. Вы могли отрутиться. Я хотел выпробовать на сапе новый зникалин. Мы ахвяровались на вуцы. Нас уже не будет. Проз пару дён все меняет. Потребны мощнейший фиксин и как мне выкликал и кауки. Звяры на вас скардятся. Вам треба знайсти корыстный заняток.
Ідіть і передайте мамоні, що у нас усе у порядку. Рей, шефі! Цікаво, що у хлопця у лісі? Усе у порядку. Я чула голос Тока. Від мене тільки голос залишився. Усе остатнє ми ахвірували на вулиці. Ось чому вареники зникали. Нам потрібні сили. Ми не прийшли по вареники. Є важніші справи. Хобалт, не тапчися по ногах. Гэта не я. А хто? Чия гэта нога? Не твоя? Тішей ты, глядите. Вы бачили? Неймоверно! Ходи назад, а мамы! Ти ще не виклювся. Боже, гнає, там ще яйка. Гэта пленки, гарези, а давайте яйка. Злодії ненаситні. Гэта невыносна! Ты, однако, нечто знесла. Ку-ку-ку! Хобал, ты изнул наступил мне на ногу. Гэта не я. Так? А чия гэта нога? Пінек, Хобал б'ється. Я тримаю його. Гэта ж я. Хто б'ється? Я б'ю Хобалта. Вось, вось. Будете сидіти у слоїку, покуль не одумаєтеся. Усе з-за Хобалта. З-за мене? Чому з-за мене? Ти б'єшся, а? Що тут діється? Хобалт б'ється. Я нічого не бачу. Бо я крыху небачны. А, тепер бачу. Твої брати з тобою? Я не хочу їх бачить, каб у мене був сябра. Може, ти когось ведаєш? Я? Ти? Правда хочеш бути моїм сябрам? Чому б не? Добре, коли маєш сяброў. Як бачым? Ну, може, і не бачым выразна, пакуль Хобалт не бачны. Значыцца, як не бачым, сяброўства можа пачынацца нават з непаразумення. Пераклад Эльвіры Сянкевіч, чыталі Сымон Дэруся.